вулицю, хоч би поролон обшитий, щоб він нікуди не їхав. Все. І оці хлопці тоді вони швидко його система каремата в рюкзак і побігли далі. Таких окопних матраців волонтерки з Новоселівки нашили вже кілька десятків, а то й понад сотню. Точну кількість назвати не можуть, адже все, що роблять для фронту, не рахують, розповідає директорка селищного будинку культури, вона ж керівниця місцевого волонтерського центру Валентина Шкуринська. Шили і одяг, і спальні мішки, і подушки, і матраси окопні. Все, що замовляють наші Збройні сили України. Подушки в нас різні є. Є і з хутра, які використовуються в танках, у бронетранспортерах, в машинах, тому що хлопцям холодно сидіти, все, в окопах. Є пір'єві, які в нас роблять заказ, Волноваський госпіталь. Якщо вони залишаються, що щось потрібно, ми питаємо у наших лікарень. Будинок культури у Новоселівці став осередком волонтерства ще з 2014 року. Про війну Валентина та інші жінки знають не з теленовин. Зараз у мене на фронті два онука. Один отримав поранення, зараз лікування проходить в київській госпіталі. Другий приймає активну участь у боях. Все. Але ми не падаємо, як кажуть, духом. Ми все рівно... Ми впевнені, що перемога буде за нами. У Любов Павлівни також онук на передовій. Жінка навіть не здогадувалася, що її професійні знання кравчині стануть у пригоді в такий важкий період. Я дипломована швея. Це моя професія. Я закінчувала училище. Ну, тут пригодилось моє знання. У мене є сильна мотивація. У мене син був в АТО. Теж півтора року там був. Зараз воює внук, замінив батька. Валентина Мельничок до кола ентузіастів долучилася на другий день повномасштабного вторгнення. Спочатку щодня пекла по кілька десятків пиріжків для тероборонців. Зараз активно допомагає у волонтерському центрі. Ходить до будинку культури як на роботу, але безоплатно. Майже щодня, за винятком, коли треба город посадити або в лікарню з'їздити. Це така потреба іноді виникає. А так ми приходимо, тому що треба, відчуваєш, що все одно щось треба робити. Знаходиться будь-яка робота. Шити, пороти, розпускати. Почуття провини перед тим, що я можу так мало зробити. Я могла би більше, якби було молодше. Допомагають новоселівські волонтери передовій не лише пошиттям подушок чи виготовленням бліндажних свічок. Як учасниці вокального колективу проводять благодійні концерти, під час яких збирають кошти на придбання автомобілів та обладнання військовим. Наразі готують захід до Дня матері. Жінки говорять, що не втомилися, адже не мають права на втому, і будуть допомагати фронту стільки, скільки потрібно, аж до самісінької перемоги.